Отже, марафон «Незламна країна» триває в нашому етері. Ми відстежуємо перебіг 29-ї доби оборони України від повномасштабного російського вторгнення. Рівно місяць з того моменту, як в різних куточках України почули перші залпи і відчули перші вибухи. Наразі ми тримаємо зв'язок з усіма куточками України і тими, які під обстрілами, і тими, які тимчасово окуповані. Маємо зв'язок нині із Віктором Бучнєвим. Він є активістом з «Енергодару». Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні. І «Енергодару», безумовно, теж за ваш спротив в місті. Ми бачили мітинги, ми бачили, як ви відстоювали місто «Енергодар». Розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині? І, зокрема, що відомо про Запорізьку АЕС, як там зараз? Дивіться, ситуація по Запорізькій АЕС без змін, яка була, така і залишається. Тобто персонал ротується, зміни ходять, їх допускають. Тобто робота контрольована, все нормально, все працює в штатному режимі, якщо можна так виразитися для цієї ситуації. Угу. Да? Тобто на станція дійсно під контролем окупантів, вони контролюють повністю все, вони там базуються і так далі, техніка є, але ситуація без змін. В місті все так, як і було, тільки помітно більша активність щодо окупації наших будівель. Тобто ми бачимо, що вони тут заселяються в готелі, вони тут займають якісь... Сьогодні була ситуація, коли вони до будівлі суду енергодарського та поліції, це одна дверь, сьогодні підігнали Урал, щось там вантажили, місцеві кажуть, що вантажили меблі, комп'ютери, не зрозуміло, куди це вони все тягнуть, але ось така була інформація. Тобто їздять по городу вже як в себе вдома, ну таке. Тобто на днях роздавали, там пару днів тому приїхали, непонятно звідки з'явився у нас на одній із заправок бензин. Люди його купували, за моєю інформацією була ціна 60 гривень. Бензин сьогодні мені скидували ті, хто його наливав в прозорі каністри. Він відшарувався на два шари, і верхній якийсь такий коричневий, нижній як лимонад такий. Ну, взагалі не зрозуміло, що це був за бензин, але і не зрозуміло, звідки він з'явився. Таке враження, що це окупаційна влада привезла в місто такий підарунок нам. Ось. Ну, тобто місто живе, такий же дефіцит з продуктами харчування. Слава Богу, є тут опалення, електричество, там і тепло, вода, все є. Але дуже напружена ситуація. Всі, хто хоч якусь позицію займає, всі прячуться. І хочу зазначити, що є також ситуація з тим, що був викрадений заступник міського голови, досі його не повернули. Вже 5 днів. Зрозуміло. Пане Вікторе, маємо інформацію від Енергодарської міської ради. Повідомляється нам, точніше, це повідомляє телеграм-канал міського голови Енергодара Дмитра Орлова про те, що більша частина депутатів Енергодарської міської ради склали свої повноваження, щоб уникнути тиску та примусу з боку російських окупантів задля створення так званих народних республік. Чи справді це так? І які саме, от тут сказано, більша частина, які саме представники яких саме політичних сил склали повноваження, яких ні? І чим вони пояснюють те, що не складають? Дивіться, наразі в мене немає точної інформації, які політичні сили. Я точно знаю, що та коаліція політичних сил – це «За майбутнє», це з... Ну, тобто у нас було декілька сил, це «Зелені», ну,
А отут є уточнення, до речі. Сили, вони не Є уточнення від пана Орлова, він додав, що йдеться про тих депутатів, які склали повноваження, це «Європейська солідарність», «За майбутнє», «Нова політика», а також частина депутатів від ОПЗЖ, ну, власне, їх і так припинили рішенням Ради нацбезпеки. Чи не знаєте, що ну, дивіться, кажуть? Прошу. Да, я можу підтвердити, що... Дійсно, депутати прийняли рішення щодо складання повноважень, тому що під примусом ніхто не хоче приймати рішення. У нас окупанти в будівлю міської ради приходять як до себе вже додому, вони зі зброєю, і дійсно депутати не хочуть бути інструментом, тому їх позиція, ну, мені понятна і зрозуміла, чому вони так зробили. Дійсно, деякі депутати не хотіли складати повноваження, тому що, ну, начебто їм дали свої голоси жителі міста, і це буде як зрада і таке інше, але більша частина вже склала, тобто легітимності наша рада вже немає, і тому інструмент для окупантів вже, ну, втрачений, можна так сказати. Зрозуміло, дякую вам за уточнення. Віктор Бучнєв, активіст з Енергодару, наживо розказав нам про ситуацію у нині окупованому місті, про те, яка там нині атмосфера, і дійсно вже міська рада Енергодару не має повноважень, тому що більшість її депутатів склали їх, щоб уникнути тиску. Нам це підтвердили безпосередньо з Енергодару. Дякую.